Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Ось так, в центрі «Я Маріуполь» відбуваються репетиції перед найбільшим на Прикарпатті різдвяним фестивалем «Коляда на Майзлях». І колектив вимушених переселенців, які опинилися в Івано-Франківську, вперше братиме в ньому участь. Цей фестиваль особливий для нас всіх, і ми довго шукали того формату, того вирішення, яка коляда буде звучати цього року. Бо учасники деяких колективів навіть кажуть, от, ну, веселі коляди не співаються, важко їх співати. Тому що так, ми зараз це все переживаємо, так? Але наша коляда вміє переживати і такі хвилини, і такі моменти, і війну, і вона пройшла все. До фестивальних виступів аматори готуються вже кілька тижнів поспіль. Після роботи збираються в центрі «Я Маріуполь» на репетиції. А сьогодні ще й створили різдвяну зірку. То є фанера, та, фанера, потячок, потім це... Робили з ниточок оті ось прикраси. Як до них називається? Це складна історія. Помпони, да, чи як вони там? Помпони, кутасики. Так, кутасики, ось, кутасики. Вона має отак от крутитися, дуже гарно буде. Маріупольчанка Галина Сахно розповідає, в дитинстві не колядувала, а про зимові звичаї Прикарпаття знала лише з новин. Тож відчуває неймовірне хвилювання від можливості зануритися у справжнє карпатське Різдво. Цей момент, коли є змога доторкнутися до теми домівки, до теми родини, це завжди поєднує родину настільки сильно, настільки викликає бажання повернутися додому і відбудувати все те, чого вже немає. Тому зараз змога приймати в цьому участь, в цьому святі є, ну, надзвичайно великим щастям. Харків'янка Галина Шепель не пропустила жодної репетиції хору і знає аж 5 колядок. Хоча різдвяний фестиваль стартує за 2 тижні, хвилюється вже зараз. Навіть я себе впіймала на такому, що просинаюсь вночі і в мене так крутиться в голові. Це навіть підтримує якось. По-перше, це спілкування з новими людьми, з добрими людьми. Такі нові враження і переживання. Мені подобається все це. Це, як кажу, навіть допомагає пережити все це, всю цю ситуацію. А от Марина Ярмоленко, на відміну від своїх молодших приятелюк-хористок, що таке колядки, добре знає. Щоправда, співала різдвяних пісень ще зовсім крихітною. Проте, зізнається, ті дитячі спогади досі гріють душу. Збиралися дітвора, сходилися і потім йшли гуртом, одягалися, на нас одягали кожушки, вивертали їх, маски ми одягали, там щось іще придумували, зірку також робили, і з чого там з картона розфарбовували. Це таке було задоволення, ви навіть не уявляєте. До різдвяної коляди пані Марина долучає і власних онуків. Каже, хоче бути для них прикладом. Тим паче, що під час коляди на Майзлях маріупольський хор виконуватиме не лише традиційні колядки, а й особливу – повстанську. Почали її співати, я навіть думала, що це сучасно, тому що вона наскільки актуальна, що просто от вона вчасно з'явилася. Вона дуже резонує з тими відчуттями, які кожен знак зараз відчуває, не дивлячись на те, де він зараз знаходиться. Кожен відчуває її шкірою, відчуває її до глибини душі. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.